Отож, ефір сьомого продовжує лайв-студія, а ми продовжуємо обговорювати тему сезону великих посадок, так званих, про які казав і президент Володимир Зеленський, і чимало політики в цілому, але ми бачимо певні зрушення в цьому питанні. Це і арешт Пашинського нещодавний, і відкриття певних кримінальних справ щодо інших фігурантів. І ми продовжуємо спілкуватися на цю тему з нашими наступними гостями. Це Андрій Степаненко, юрист, вітаю вас. Вітаю. А також Андрій Фальковський, доцент Одеського регіонального інституту державного управління при президентові України. Доброго дня. І я повторю питання, яке звучало нещодавно нашим телеглядачам. Кримінальні справи проти депутатів п'ятого скликання – це встановлення справедливості або ж політичні переслідування. Ну і це ж питання я задам нашим гостям. Андрій, ваша думка? В кожному випадку потрібно дивитись індивідуально. Тобто, якщо є склад кримінального правопорушення, то те, що він політик, не робить його невинуватою особою, яка не повинна притягуватись до не повинна притягуватись до юридичної відповідальності. Але ми знаємо, що є така практика. Але якщо людина є невинуватою, то якщо вона і була депутатом, чи є депутатом, це не доводить їй провину. Дякую, Андрій. Да, ви знаєте, я теж думаю, що це більше зв'язано з встановленням справедливості, если так как громко так сказать. Но однозначно у меня нет мысли, что это связано с политическими преследованиями, поскольку сейчас мы не находимся в предвыборном состоянии. Выборы прошли, у президента и у коалиции очень хорошие условия сейчас. Фактически они не имеют реальных оппонентов. Поэтому идти на такие жесткие шаги, как уголовное преследование каких-то потенциальных оппонентов, было бы совершенно нелогично. Поэтому вероятнее всего, что сейчас просто поднялся вопрос, в свое время замятый, с уголовными преступлениями ряда должностных лиц. Ми знаємо, що є реакція від політиків. Власне, партія «Європейська солідарність» на своєму офіційному сайті зазначила наступне, що вона засуджує політично вмотивоване рішення влади та вимагає від неї професійної патріотичної позиції у захисті національних інтересів, а не дешевих шоу. І, власне, щодо Пашинського йдеться, що партія вважає, що влада стала на помилковий шлях, перекриваючи провали у зовнішній політиці серіалом з посадками попередньо анонсованих і зрежисованих поплічниками Януковича. Можливо, йдеться про Портнова, тому що він висловлювався на цю тему. Як можна розцінити такі заяви? Ну, смотрите, в отношении Портнова, он написал ряд заявлений, касающихся Порошенко, по этим заявлениям открыты уголовные дела, но само по себе открытие уголовного дела, или как сейчас принято говорить, досудебного производства уголовного, оно не несет никаких рисков для страны, то есть вину еще нужно доказать. Сам факт открытия уголовного дела – это не признание вины или осуждение человека, это просто процесс сбора доказательств, которые следственные органы и прокуратура считают необходимыми собрать. Вот. Поэтому то, что открыли уголовные дела, совершенно не означает, что они дойдут до суда, и совершенно еще не означает, что по ним суды вынесут обвинительные приговоры. Вот. Есть заявление, на него нужно реагировать. Очень хорошо, что в данном случае имеется консультант такого высокого уровня, как Портнов, поскольку мы прекрасно понимаем, что топ-чиновники имели возможность создавать очень высокоинтеллектуальные схемы, если мы говорим об экономических преступлениях, если мы говорим о элитной коррупции. Соответственно, консультант такого же уровня для следственных органов, для ДБР, был бы очень полезен. И в данном случае совершенно неплохо, что такой человек, как Портнов, консультирует в отношении, особенно это касается бюджетных схем, офшоров и тому подобное, имеет возможность рассказать, как это происходит. Але ему закидают водночас певну заангажованість та пов'язуються з Януковичем напряму і кажуть, що там, можливо, є якийсь інтерес. Ну, интерес есть всегда. Вообще всегда. То есть нет такой ситуации, что один политик в отношении другого политика пишет заявление и не имеет при этом своего интереса. Безусловно, интерес есть. Но в данном случае речь идет об общественной опасности деяния. То есть если они совершили общественно опасное деяние, именуемое преступлением, то, безусловно, должны понести за это какую-то ответственность. А то, что кто-то при этом удовлетворит свой интерес, ну, в данном случае к уголовному расследованию отношения иметь не может. Как вы уважаете? У нас вообще, как только политики попадают в
в зону, так сказати, осуждення і то, що вони можуть бути суб'єктами уголовного переслідування, моментально робить їх жертвами політичних репресій. Ми це всі прекрасно знаємо, що у нас цей трюк достатньо широко відомий і дуже добре практикується. Як тільки на чоловіка заводять уголовне діло, то одразу ж говориться о його політичній мотивації цього діла. Приміром може стати та ж сама Гонтарева, яка зараз всіми силами виставляє себе жертвою переслідувань в Україні. Факти там з підпалом її домом або там з поджогом машини. При этом вона говорить, що це все робиться виключно в рамках її політичних каких-то переслідувань. При этом не являються допроси і все остальное. Переслідувань новою владою? Чи, можливо, представниками попередньої влади, які виявляють хвилювання щодо того, аби вона не розказала чого зайвого? Можливо, такий варіант? Чоловік, який зробив все можливе для того, щоб наша країна, населення нашої країни стало біднее в кілька разів, нажила себе велике кількість ворогів. І хто вони? Я сказати не можу просто тому, що не знаю. Але я можу сказати, що я думаю, що є достатньо велике кількість людей, які на неї, грубо говоря, зли. І хто вони? Ну, дай Бог, щоб наші правоохоронні органи виявили їх. Але при цьому, якщо чоловік нарушає закон, не являється на допроси, нельзя говорити о том, що його переслідують по політичним мотивам. Угу. Прийди, дай показання. Можна ще добавити. Ви знаєте, помимо людей, яких вона розорила, я продовжу вашу мисль, да? Мені кажется, не хочуть її возвращения і дачі показань і ділові партнери, з которыми во время своєї каденції вона имела діло, і які так или иначе могут пострадать в результате ее показаний. Поэтому здесь можно сказать, что к числу ее недоброжелателей можно отнести не только тех, кто пострадал в прошлом, но и тех, кто может пострадать в будущем. Дуже широкий коло. Правоохоронці будуть з'ясовувати це. Ее доброжелателей, я думаю, 3/4 страны находятся, если не больше. При этом человек прекрасно живет в Лондоне и говорит, что его политически здесь преследуют. Ще один приклад. Наш попередній гість Міхаіл Саакашвілі, власне, був ініціатором заяви до головної військової прокуратури щодо Порошенка, його незаконної депортації та взагалі протиправних дій з боку Порошенка. Це вже не перша справа відносно до Порошенка, і ми знаємо, що і він також подекуди не з'являвся на допити. Як може розвиватися ситуація в цьому випадку? Ми бачимо дуже багато справ по відношенню до нього, проте якихось конкретних дій та звинувачень ще немає. Відкриття уголовного діла, соглашусь з моїм колегою, не є доказательством його вини. Тобто, якщо буде доказано, що він в якихось моментах виноват, давайте передавати діло в суд. І суд пусть це вирішує. Относительно того, что он там не являлся на допросы, ну, если это единичные факты, то, в общем-то, это не наказуемо, скажем так. Есть объективные обстоятельства, когда люди, по которым ведется следствие, могут не прийти на допрос. Это болезнь, это какие-то личные обстоятельства. Это в рамках Криминально-процессуального кодекса возможно. Тим не менш, на вашу думку, ось ці справи, ініціації таких справ, вони можуть слугувати певним сигналом до того, що буде дійсно встановлення справедливості, про яку казали чимало і Володимир Зеленський. І ось ми бачимо, власне, що кримінальні справи проти депутатів п'ятого скликання, на думку наших телеглядачів, це все ж таки встановлення справедливості. Ну, ми почули цю ж думку у студії, власне. Ну, я думаю, что да, поскольку я обратил внимание, вот в соцсетях были высказывания по поводу того, что вместо того, чтобы сажать топ-чиновников, взялись за каких-то там отдельных депутатов мелких и тому подобное. На самом деле, по моему пониманию, взялись за тех, с кем проще работать. По Пашинскому все документы были собраны, все доказательства собраны. Осталось только переоценить их и дать ход делу.
Поэтому в первую очередь работают с теми, по ком уже практически закончены уголовные дела, и осталось только последние штрихи добавить, и можно в суд передавать. А что касается топ-чиновников, таких как, например, экс-президент, по ним достаточно много следственной работы нужно провести. Если там действительно имелся состав преступления, нужно понимать, что президента нельзя посадить в СИЗО. Да? Ну, как бы мир это не воспримет. Президента нельзя... Лишить... Иначе б то не буває екс-президентів, тому так, дійсно, це буде резонанс високий. Да, і це раз. Второе, нельзя посадити по какой-то мягкой статье. То есть история показывает, за что сажали президентов. Это или геноциды, да, то есть какие-то там убийства там, огромного количества людей, или какая-то коррупция феерических масштабов абсолютно и тому подобное. То есть здесь нужно доказать действительно тяжелое преступление. Госизмена вряд ли сюда зайдет, поскольку любое решение политика высшего уровня, которое оказалось негативным, нельзя воспринимать как госизмену, поскольку он скажет, вот у меня была многоходовка, не сработала, вот не получилось. Я думал, получится, не получилось. Поэтому госизмену я лично отметаю полностью. Здесь, скорее всего, по экономике удастся, возможно, каким-то образом привлекать президента только лишь потому, что он не только президент, он еще и бизнесмен. И как он ни старался показать, что он отошел от бизнеса, это не особо получалось, насколько я понимаю. Так или иначе, то Панама, известный скандал, то... свинарчуки и тому подобное. То есть есть целый ряд факторов, свидетельствующих, что от бизнеса экс-президент отошел не полностью. И вот именно в этой части, возможно, и будет какой-то состав преступления. Угу. Наприклад, ми знаємо, що столична прокуратура оголосила також підозру колишньому народному депутату за фактом заволодіння більше, ніж мільярду гривень коштів Укрсиббанку. Зараз вже відомо, що йдеться про Дмитра Святоша. Цей факт достатній для того, аби депутат, можливо, опинився за ґратами, якщо його доведуть? Це не буде сприйматися як певний резонанс? Ну, ці гроші, наскільки я знаю, брав не він, а АІС, корпорація, яка йому принадлежить. Дійсно, там дуже великі суми зависли і не були віддані. Якщо докажуть, там речь йшла о підділці документів і мошенничество в особо крупних розмірах. Тобто, якщо докажуть мошенничество, то действительно возможен срок. Подделка документов сама по себе не опасна, если нет ущерба. В данном случае ущерб есть и очень большой. Поэтому вполне возможно, да, если следственным органам удастся доказать вину этого человека, связать вину с суммой ущерба, то он, безусловно, может оказаться в местах лишения свободы. Мы бачимо, що у зоні ризику здебільшого опиняються власне народні депутати попереднього скликання. Ця тенденція буде продовжуватися, тому що вони були чи є настільки корумпованими? Ця тенденція тільки показує те, що ніхто в нашій країні, слава Богу, около власті не вічний. І, можливо, буде служити определенним уроком для тих депутатів, які избрані зараз. Тобто, посмотрите, що може бути з вами. Если вы, извините, заиграете. Угу. То есть это такая промо-версия, демонстрация того, что может статься и с ними. И знаете, для того, чтобы упередить такие идеи? Вы знаете, разумеется. Я еще добавлю в отношении слова «коррумпованными». Все открытые уголовные дела, которые сейчас пошли, в основном они не по коррупции. То есть они по более примитивным. По Пашинскому это стрельба. Да, в человека. Так. То есть легко доказывается, есть оружие, есть признательные показания самого Пашинского и потерпевшего, есть пуля извлеченная. Ну, то есть очень легко доказывается. Начали работать по самым легким делам сразу. То, что быстро можно показать, вот результаты. Другой депутат, которому подозрение вручили, драка была. Угу. По Святошу уголовка, связанная с экономикой. То есть не коррупция. Коррупцию сложнее доказывать. Она более хитрая, она более изощренная. Поэтому в первую очередь отрабатывают то, что легко, чтобы просто показать обществу, мы начали работать. Вот есть какие-то результаты, оценивайте. А что касается коррупции, ее сложнее всего доказывать. И будет очень хорошо, если к концу каденции парламента и президента какие-то посадки случатся. Потому что уголовные дела здесь могут не только следствие идти годами, но и сами дела слушаться годами. Тобто навіть якщо уявити, що 5 років, як і має бути, відбуватиметься каденція нинішньої влади, ще не факт, що всі будуть покарані, хто на це заслуговує. Да. Зрозуміло, почула вашу думку. Буквально по 30 секунд заключних слів. Чи яким наступним кроком буде, власне, щодо дій проти тих чи інших
об'єктів, так би мовити, претендентів на покарання, який буде наступний рівень? Якщо ми зараз кажемо про економічні злочини, так, про якесь хуліганство, хто буде наступним? Ну, може стати наступним? Я предполагаю, що слідчими будуть все-таки якісь корупційні процеси, можливо, зв'язані з бюджетом, можливо, зв'язані з госзакупками, можливо, зв'язані з приватизацією. Не дивлячись на те, що їх дуже важко довести. Да, да, это раз. Второе, уже радует то, что президент, исполняя как бы общую мысль, донесенную обществу, что президент слуга народа, депутат слуга народа, да, то есть уже он отключает элитность. Уже общество может увидеть, что люди, занимавшие высшее положение в обществе, также могут оказаться и под следствием, и в СИЗО, и, возможно, в дальнейшем в местах лишения свободы. Это, в принципе, неплохо. Дякую, Андрій. Я все-таки говорю про то, что нельзя воспринимать открытие этих дел как что-то изначально положительное. Почему? Потому что вина этих людей не доказана, пока нет вступившего в силу приговора суда. Относительно того, должны они были находиться под стражей или не должны, там тоже очень много вопросов. И я бы сказал, что неважно, грубо говоря, осудят кого-то или нет. Важно соблюдение принципа верховенства права в дальнейшем в работе правоохранительных органов на всех уровнях. Так, і підбиваємо підсумки нашого інтерактиву. Отже, кримінальні справи проти депутатів п'ятого скликання – це встановлення справедливості. Все ж таки, переважна більшість вважає, 86%, що це дійсно встановлення справедливості. І політичні переслідування – 14%. Я дякую вам. Нагадаю, з нами були Андрій Файковський та Андрій Степаненко. Вже зараз на вас очікують світові новини. Ну, а вже одразу після них проєкт традиційний для вівторка «Одеса мечти». Не пропустіть, для вас працювала Анна Полякова. На все добре.